21 листопада 2014 року Кабінет міністрів України ухвалив постанову про призупинення підписання угоди про асоціацію із ЄС, що викликало масу протестів в Україні. Вже увечері 21 листопада на Майдані Незалежності зібралося близько 1500 протестувальників. До них доєдналися і деякі політичні сили. Того ж дня Окружний адміністративний суд Києва заборонив проводити будь-які масові акції до 7 січня 2014 року. Післязавтра збереться 100 тисяч, а потім піднімуться мільйони. І це єдиний шанс врятувати цю державу. Розлюченість, обурення, розчарування. Те ж саме, що, напевно, відчуваємо ми, але ми не маємо права на ці почуття. Ми мусимо зібратися і діяти. Мітинг тривав і наступного дня. Увечері під час спроби встановлення наметів між активістами і міліцією сталися сутички. 23 листопада правоохоронці знову намагалися відтіснити протестувальників, мотивувавши це тим, що на Майдані потрібно встановлювати новорічну ялинку. Згодом вона стала символічною для Євромайдану. Ганьба! 24 листопада відбулися перші масові мітинги у Києві – близько 100 тисяч людей та у Львові – близько 20 тисяч. У ці ж дні масові акції протесту проходили у більшості обласних центрах України. 26 листопада до мітингу долучилися студенти Київського національного університету імені Тараса Шевченка та Києво-Могилянської академії. У наступні дні відбулися попереджувальний та загальний студентський страйки. Студентський страйк! Студентський страйк! Студентський страйк! На наступний після завершення Вільнюського саміту день 30 листопада близько 4 години ранку Беркут почав розганяти протестувальників. Неправомірно застосовували силу і працівники спецзагону МВС. До речі, це зафіксували камери журналістів та учасників протесту. Вже невдовзі на Михайлівській площі почали збиратися обурені розгоном громадяни. Народне віче в Києві 1 грудня за різними оцінками зібрало від 500 тисяч до мільйона людей. Почалася революція.